Господи, есть нечем дыхать. Песенка романтика. Да, романтична, да. Пісенька романтична. Я обов'язково підживлюю. Курячою какою, в нас її багато. Відправляйте. У мене немає. Це дуже хороше. Відправте мені мішок нової почти. Нехай нова почта там трохи хоч подихає. Я вам ось вспомню, я вам скажу, чим точно, якою. Вікна плакала. Да, плакала. Ну а що, нова почта, що? Відправити новою почтою, я підживлю. За